У селі Липче, що у Хустському районі, наразі справжній спалах коронавірусу. В області маємо сьогодні два таких насторожуючих для нас спалаху. Захворювання – це Липче Хустського району. Там не дуже велика статистика, це 8 мешканців, ми 2 дні вже працює пост відповідно до районної рішення районної комісії ТБНС запровадили в якості додаткового карантинного контролю пост представників Національної поліції з представниками лабораторного центру. На встановлених блокпостах наразі перевіряють температуру у всіх, хто приїжджає в село або їде з нього. Як поставили тут блокпост, ми постійно повинні чергувати, виявляти температуру. Якщо в людини температура, відправляти до сімейного лікаря. Якщо все норма, ніхто ні з ким не контактував, тоді все добре. Люди собі хай їздять по справах, куди хочуть. Працівники лабораторного центру навіть проводять дезінфекцію машин, які виїжджають із населеного пункту. Всі машини чи тіла? Які виїжджають з населеного пункту? Якщо на блокпосту виявляють тривожні ознаки, тобто підвищення температури, або ж дізнаються, що людина контактувала з хворими на COVID-19, діють за чітким алгоритмом. У нас є офіційно підтверджено 7 лабораторних випадків коронавірусу. 3 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні, 4 з них на амбулаторному лікуванні. Плюс десь в середньому около 60 людей з кола осіб, які контактували. Зателефонувати сімейному лікарю, сімейний лікар приїжджає сюди, пише направлення, викликає швидку і вже відповідно вже йде ця вся процедура. Відомо, що деякі жителі села із підозрою на COVID-19 відмовилися від тестування. Є офіційно підтверджено, є відповідний додаток, в якому людина відмовляється, пише, що я так і так, відмовляюся від проведення тесту. По закону людина має право відмовитися від тесту. Самі ж місцеві не зовсім усвідомлюють, чому такий ажіотаж навколо ситуації у їхньому селі. Установка спокійна, майбуть люди нагнітають самі свою паніку, знаєте. Так все спокійно, мені це каже. Так, дивлячись по сусідах, по обстановці, так по вулицях, абсолютно спокійно. Тут 5 тисяч людей в Ужгороді, кулько, 150 тисяч, і тут так, така паніка, за чого, я не знаю. Поки що ситуація стабільна, проте будуть спостерігати за динамікою поширення цими вихідними.